Че? Щенята! Ви готові повеселитися? Почали! Ваші улюблені герої з Nickelodeon запрошують вас приєднатися до них. Клас! Це буде супер! Знаходьте друзів! Дай 5! Смійтеся до скочу! Це так весело! Та беріть участь у неймовірних пригодах! Тепер на українському Nickelodeon від Pluto TV. Кранго, підготувати план під назвою «План 10». Обмін свідомості Кранга на свідомість людини. Кранг схрестить розум крангів з розумом лідерів Землі, що змінить Землю для крангів. Для реалізації плану під назвою «План 10» необхідно... Винемо їх ось цим! Тані, Доні, ти навіть геніальніший за мене! Ви готові повеселитися? Почали! Ваші улюблені герої з Nickelodeon запрошують вас приєднатися до них. Клас! Це буде супер! Знаходьте друзів! Дай 5! Смійтеся до скочу! Це так весело! Та беріть участь у неймовірних пригодах! Тепер на українському Nickelodeon від Pluto TV. DreamWorks показує серіал «Панда кунг-фу. Легенди крутості». Ось вам легенда про панду кунг-фу. В локшині панда виріс. Що таке слава не знав, але різних мов...